17 липня на календарі. Розпочинаємо інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. З вами працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Занедбані об'єкти, доля кооперативів, стан доріг, чекають ремонту, оздоровчий табір, відпочинок для школярів, унікальна ферма, їстівні равлики, лемківська ватра, етнічний фест, справа дідів і прадідів, вівчарство на Закарпатті. У серпні закарпатців чекає позачерговий призов до армії. Президент України підписав указ, згідно з яким уже в наступному місяці в армію заберуть молодих людей віком від 20 до 27 років, які не мають права на відстрочку. Спочатку планувалося, що наступний призов на строкову службу відбудеться в жовтні-листопаді цього року. Однак президент прийняв рішення зрушити терміни. Таким чином, у серпні українців будуть забирати на службу в Національну гвардію, а в кінці року в Національну гвардію, Збройні сили України та Державну спеціальну службу транспорту. Рада ЄС затвердила торговельні преференції для України. Вони будуть введені на термін до 3 років як доповнення до угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Відповідне рішення було ухвалено у понеділок у Брюсселі в рамках засідання Ради з питань сільського господарства та рибальства. Раніше це рішення було затверджено Європейським парламентом. Відповідно до досягнутих домовленостей, квоти на томати, пшеницю, кукурудзу та мед будуть збільшені. Але не у тому обсязі, як раніше це пропонувалося Єврокомісією. Сечовину з пропозицій виключено. Зокрема, встановлені такі річні квоти. Для меду 2,5 тисячі тонн, томатів оброблених 3 тисячі тонн, пшениці 65 тисяч тонн, кукурудзи 625 тисяч тонн, ячменя 325 тисяч тонн. Очікується, що додаткові торговельні преференції можуть набути чинності вже восени. Фракція Радикальної партії ініціює позачергову сесію Верховної Ради для розгляду законопроєктів про скасування депутатської недоторканності, про процедуру імпічменту президента України, про тимчасові слідчі комісії парламенту. Рівність усіх представників влади перед законом – це буде найкращий подарунок на 26-ту річницю незалежності України, переконаний лідер Радикальної партії. Для проведення позачергової сесії з визначеним переліком питань треба 150 підписів депутатів. Свої 20 наша команда збере вже сьогодні, каже Олег Ляшко. Тож звертається до колег з інших фракцій та до позафракційних підтримати цю ініціативу. Об'єктів кооперативної форми власності у нашій області є чимало. Серед них магазини, кафе та інші заклади. Стан окремих, які передали приватним власникам, викликає серйозне занепокоєння. Один з таких об'єктів знаходиться у Берегівському селі Гать. Більше про занедбані будівлі – Олександра Балох. Майже 10 років тому цей старенький універмаг продали. Протягом цього часу новий власник ніяких відновлювальних робіт, окрім нового даху, не робив. Це, звісно ж, його право, однак місцевих жителів такий факт обурює. Та той з Венгрії приїхали, з Польщі, та той закупували все. Це такий був універмаг, що в Закарпатті не було такої. Туристи хоч зупинились, покупали, що треба було, все було. А тепер нічого не. Тепер мусорний ящик. Ремонт треба зробити, або кому-то продати, що не стояло там. Йой, мене не любить, не любить. Це страшно тут. Річ у тім, що цей універмаг колись був у кооперативній власності. Уже у такому жахливому стані його викупив підприємець. Пройшло майже 10 років, а він так і залишився – аварійним та занедбаним. Зараз біля колишнього магазину – стихійний ринок. Коментарі з цього питання ми хотіли взяти у сільського голови Гаті, однак, на жаль, поспілкуватися із ним нам так і не вдалося його думку почути також, оскільки із 17 липня від сьогоднішнього дня він знаходиться у відпустці. Працівники сільської ради не на камеру кажуть, уже неодноразово попереджали підприємця. Утім, жодних результатів. Однак, незважаючи на те, що це вже приватна власність, об'єкт не тільки псує естетичний вигляд села, а й становить справжню небезпеку для жителів Гаті. Нагадаємо, свого часу цей об'єкт належав райспоживспілці, далі після занепаду він опинився у приватних руках. Саме за такою схемою доведення до занедбаного стану та банкрутства чимало об'єктів, які колись були надбанням громади, пайовиків та акціонерів, стали приватизованими. Про ці та інші схеми, як народне майно опиняється у чужих руках, а також чи отримали свої частки пайовики та акціонери товариств, розкажемо згодом.
На Закарпатті за півроку зафіксували два випадки порушення свободи слова. За перше півріччя 2017 року експерти Інституту масової інформації зафіксували загалом в Україні 122 випадки порушень свободи слова. За аналогічний період 2016-го таких випадків було 129. Такими є результати щомісячного моніторингу «Барометр свободи слова». У Закарпатській області у січні зафіксовано, що в обласному апеляційному суді безпідставно вимагали редакційне посвідчення у запитувача публічної інформації. А у червні працівники Ужгородського автовокзалу перешкоджали журналістам проводити відеозйомку під час підготовки сюжету про неякісні послуги автостанції. Наразі інцидент розслідують правоохоронці. У Кабміні розповіли, скільки років триватиме осучаснення пенсій. Воно має розпочатися згідно з проектом урядової пенсійної реформи з 1 жовтня 2017-го і завершитися до 2021-го. Про це повідомила прес-служба Міністерства соціальної політики з посиланням на слова міністра Андрія Реви. Перший крок стосуватиметься більше 5,5 мільйонів пенсіонерів. Це ті, кому пенсії призначалися з 2008 по 2014 роки. У 2019 році пенсії будуть осучаснені тим, хто йшов на заслужений відпочинок у 2015 і 2016 роках за рівнем 2018 року. І так далі. З 2021 року почнеться нормальний процес індексації. В рамках реформи уряд планує з 1 жовтня цього року провести підвищення пенсій, яке торкнеться за попередніми розрахунками 5,5 мільйонів українців на суму від 200 до 1000 гривень. В Ужгороді запрацювало так зване «єдине вікно» в управлінні соціального захисту населення. Працює воно за принципом центрів з надання адміністративних послуг, де громадянин може як подати, так і отримати необхідні довідки та документи, які стосуються соціальних послуг. Головною метою роботи «єдиного вікна» стало зменшення черг та уніфікація надання послуг. Докладно про нововведення розкажуть мої колеги. Управління соціального захисту населення Ужгородської міської ради відтепер працює за принципом так званого єдиного вікна. А напередодні міська влада виділила на потреби установи близько 350 тисяч гривень. Ці кошти пішли на косметичний ремонт приміщення, придбання необхідного обладнання та програмного забезпечення для роботи. Зараз всі мешканці зможуть спокійно, без довгих очікувань, і подавати документи на видачу відповідних довідок чи призначення субсидій, соціальних допомог, так само і швидко, оперативно їх отримувати. Принцип роботи єдиного вікна в першу чергу покликаний зменшити живу чергу, адже останніми роками у зв'язку із введенням субсидій та пільг для учасників бойових дій в декілька разів збільшилася кількість клієнтів, які приходять до установи за соціальною допомогою. Відтепер всі ці послуги надаються адміністраторам в єдиному вікні. У відділі прийому видачі документів «єдине вікно» об'єднали максимально всі соціальні послуги, які надаються управлінням. На сьогоднішній день це порядка 60 послуг. Тобто людина може конкретно в одному місті отримати консультацію, здати заяву, напевно, чи допомогу, чи оформлення якихось там пільг або компенсацій. Єдине вікно працює в тестовому режимі вже близько 2 тижнів. За цей час його послугами скористалося більше 1000 ужгородців. Люди кажуть, завдяки роботі єдиного вікна стояти в чергах та ходити по кабінетах уже не потрібно. Тепер намного скоріше. Так бувало, зрана прийдеш, вечором уйдеш, а діти вдома. Були черги давно, а тепер, слава Богу, ліпше, бо вже ліпше, бо вже видно, що нормально все, як у других странах. Дуже нам подобається. Також уже незабаром містяни зможуть зареєструватися в електронній черзі, що значно зекономить їхній час. Більше того, користувач зможе через СМС-повідомлення дізнатись про результати опрацювання поданих документів. Ажіотаж триває. Спочатку запровадження безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом ажіотаж на отримання біометричного закордонного паспорта не спадає. Про це повідомили у Державній міграційній службі. Кожного дня служба оформлює близько 20 тисяч біометричних закордонних паспортів. З початку року вже оформлено 1 845 тисяч біометричних паспортів для виїзду за кордон. Тим часом вже понад 100 тисяч українців скористалися правом безвізового в'їзду на територію Європейського Союзу з 11 червня цього року. На Закарпатті їх ще залишилось чимало, і усі вони в очікуванні своєї черги. Хоч частково автошляхи в краї ремонтують, та доріг, де більше ям, ніж асфальту, в області ще вдосталь. Проїхався автошляхами Мукачівщини, і мій колега тож далі розкаже, на яких дорогах району покриття вже відновили, а де ще з нетерпінням чекають дорожників.
Стан доріг – питання в Україні завжди актуальне. У селищі Кольчино нещодавно дороги почали приводити до ладу. Провели капітальний ремонт вулиці Духновича, капітальний ремонт частини вулиці Борконюка, село Клиновець. Крім того, думаю, що до кінця цього літа зробиться в Кольчині вулиця Набережна, теж капітальний ремонт. По Кольчину ми зробили поточний ремонт всіх вулиць, що знаходяться в селищі Кольчино. А ось відрізок від Кольчина до Пузняківців не ремонтували вже давно. До слова, ця дорога має стратегічне значення, зокрема для розвитку туристичної галузі. Водії кажуть, такі дороги неабияк шкодять автомобілю. Часто взагалі кожен день треба люди збирати і перекривати путь цим кар'єрам, тим машинам великим. Подавай, все страждає. Не, машин, навіть слов не є цим дорогу. Дуже важко їхати. Дорога дуже плоха. У день по 3-4 рази їжджу, дуже ходова, ламається. Сергій Гайдай обіцяє, що дорога вже найближчим часом буде відремонтована. На сьогоднішній день є домовленість про виділення для ремонту дороги Кольчина-Пузняківці 47 мільйонів 371 тисяча гривень. Перша ділянка на 9 мільйонів гривень вже 20 липня буде відкриття тендера, і ми побачимо, хто переможець, і вони вже починають робити. Голова РДА додає, тут буде проведений капітальний, а не ямковий ремонт, як це було раніше. Адже немає сенсу щоразу витрачати кошти на неефективне латання ям. Також він звернувся до начальника управління Укртрансбезпеки в Закарпатській області з проханням встановити пункт габаритно-вагового контролю для вантажівок на вулиці Фредящі. Це буде дійсно нормальний, хороший, якісний ремонт і побачимо вже найближчим часом. Тож на одну проблемну ділянку автошляху на Закарпатті вже незабаром має стати менша. Смертельна ДТП сталася на Рахівщині. Трагічна пригода трапилась в урочищі Аршиця. В автомобілі Mitsubishi Pajero поверталася з Косовиці 51-річний житель Ростоки і його 30-річна пасажирка. За попередньою інформацією, на слизькій гірській дорозі в джипі раптово луснуло колесо. Машину понесло, а далі вона перекинулась на дах. Від отриманих травм жінка-пасажир загинула на місці. Понад два десятки нетверезих водіїв зловили упродовж вихідних на Закарпатті. За 15 та 16 липня працівники поліції Закарпаття 21 раз зупиняли транспортні засоби, водії яких перебували у стані алкогольного сп'яніння. Зупиняли їх майже у всіх куточках Закарпаття. По одному такому випадку було зафіксовано в Ужгородському, Воловецькому, Перечинському, Рахівському та Іршавському районах. По два випадки водіння в нетверезому стані зафіксовано в Мукачівському, Бергівському, Хуському та Міжгірському районах. На Тячівщині працівники поліції спіймали аж 5 п'яних осіб за кермом, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Закарпатцям слід готуватися до зміни водійських прав для поїздок в Європу. З 2018 року Україна видаватиме нові водійські посвідчення. Вони будуть легітимними у країнах ЄС. Це має бути пластикова картка з електронним чіпом, в який занесуть усю інформацію про водія. Термін дії таких прав буде менший, він становитиме 15 років. Повторно здавати іспити не потрібно, це робитимуть тільки ті, хто вперше отримує водійське посвідчення. Водіям, які не планують їздити до Європи, теперішні водійські права змінювати не обов'язково. На Закарпатті зловмисники намагались вкрасти трансформатори із залізничних колій. У Мукачівському районі двоє місцевих жителів були затримані під час спроби вкрасти трансформатори, що регулюють роботу на залізничних шляхах. За словами правоохоронців, до них надійшла інформація від охоронця станції Львівської залізниці в селі Стребічово. Про те, що близько опівночі двоє невідомих намагаються вкрасти трансформатори, які відповідають за роботу світлофорів на залізничних шляхах. Працівники поліції встановили, що скоїти крадіжку намагалися двоє жителів Мукачева, один з яких раніше притягувався до кримінальної відповідальності і відбував покарання в місцях позбавлення волі. Тікаючи від прикордонників, контрабандисти викинули 2000 пачок цигарок під кордоном Румунії. Про це інформує прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Під час патрулювання поблизу автодороги Мукачево-Рогатин-Львів, вздовж якої проходить державний рубіж, прикордонники побачили, як на узбіччі зупинилося авто, з якого вийшло кілька осіб. Однак, побачивши правоохоронців, невідомі знову сіли в автомобіль та на великій швидкості почали тікати.
На місці зупинки авто на відстані 30 метрів від держрубежу прикордонники виявили пакунок з тютюновими виробами. Згодом правоохоронці знайшли ще три пакунки з тютюном, де було майже 2000 пачок цигарок. Вони були без акцизних марок. Після конфіскації їх передали Державній фіскальній службі. Зима посеред літа. На Воловеччині на вихідних землю вкрило градом. У суботу тут лютувала негода. Спочатку почалася злива з грозою, подекуди навіть дощ зі снігом. Користувачі соцмереж почали ділитись світлинами після граду із мокрим снігом, коли здавалося, що на дворі не літо, а пізня осінь. Інформацію про негоду оприлюднили і низка місцевих ЗМІ. Та синоптики тішать. На Закарпатті нарешті повертається літо. У найближчі дні прогнозують уже по-справжньому спекотну погоду. Опадів по області очікувати не варто, а стовпчик термометра може сягнути вище 30 градусів. Народні гуляння, різноманітні майстер-класи, колоритні виступи творчих колективів. На Перечинщині відгуляли Лемківську ватру. Традиційний фестиваль етнічного мистецтва зібрав у селі Ворочево гостей з усіх районів області. Побували на колоритному закарпатському святі і мої колеги, тож як запалювали ватру, дивіться далі. Уже восьмий обласний фестиваль етнічного мистецтва «Лемківська ватра» збирає довкола себе лемків із усього Закарпаття, а також Івано-Франківщини та Словаччини, де компактно проживає лемківська етнографічна група. Гостями заходу стали також офіційні делегації. Як кажуть лемки, їж киселиці, іди домів і люби молодицю. Щиро бажаю, щоб ваша лемківська ватра горіла ясно, на радість усім лемкам, а їм добрим сусідам-побратимам, бойкам, верховинцям, гуцулам. Лемківська ватра цього року зібрала велику кількість колективів художньої самодіяльності, народних умільців та кухарів, які частували відвідувачів лемківськими стравами. Серед них охочі мали нагоду спробувати справжній французький делікатес – жабічі лапки. Як зазначають місцеві, в усьому Закарпатті їх можна скуштувати тільки тут, на Перечинщині. Спеціальна жаба, вона перша виходить при перших промінях сонця, коли ще літ. Не ростає, вона з-під криги, вона, значить, чиста, буквально чиста, і до того, як вона виміче ікру. І тоді її, ну, дві лапки відрізають, і вона маринується. Є різні способи, в кожної сім'ї свої. Неабияке зацікавлення у гостей свята викликав старовинний лемківський ткацький верстат. Пані Марія на ньому працює вже не один десяток років. Жінка розповідає, зроблений верстат без єдиного цвяха, а працювати на ньому досить легко. Здебільшого майстриня виробляє килимові доріжки або ж, як їх тут називають, покровці. Тут пристрій називається, у нас кажуть, кросна, ткацький верстат. На ньому можеш робити доріжки, покрувці, у нас кажуть, полотно, 63 роки тому станкові. То зроблений без одного клинця, без гвоздю, швидко з дерева. Кульмінацією народних гулянь фестивалю стало традиційне запалення лемківської ватри, як символу об'єднання лемків. Цього року їх було дві, а перед їх запаленням жінки провели старовинний обряд ворожіння, що має на меті видати заміж молодих дівчат. Свято для найменших. У Великому Березному теж цими вихідними не сумували. Тут у місцевій школі-інтернаті влаштували свято-пікнік для дітей з обмеженими можливостями. Готували різноманітні страви для гостей волонтери. Більше про благодійний захід у наступному матеріалі. Великий пікнік влаштували закарпатські волонтери. Вони зібрали дітей із соціально незахищених сімей, учасників АТО та дітей-інвалідів. Ініціатор благодійної акції розповідає, близько двох тижнів тому про захід тільки мріяли, однак за допомоги небайдужих вдалося зібрати необхідні кошти, аби подарувати всім цим дітям хоча б на один день справжнє свято. Коли ми зробили оголошення, і ми не думали, що стільки людей долучаться до цієї акції. Дуже багато людей, релігійні організації, підприємці, волонтери, дуже багато волонтери, навіть із Чех, люди долучилися. Допомогти організувати свято зголосились волонтери з інших районів. Кожен допомагав, чим міг. Мукачівці організували солодкий стіл, а волонтери з Берегівщини вирішили приготувати справжній угорський бограч. Ми не лишилися осторонь, звичайно, ми підтримали цю акцію для особливих дітей. Чим ми допомогли?
Богрочем. Все, що зв'язано з Богрочем, це Берегівська спілка матерів і дружин учасників АТО. Будуть бутерброди дітям, солодкий стіл, напої, все перевірено, все сертифіковане. Тобто це буде їжа для дітей. Це має бути безпека життя, щоб не було, не дай Бог, якихось отруєнь чи ще якихось порушень. Багато волонтерів, жінок прийшло, які готують стіл. Чи не найбільше захоплення у дітей викликала привезена волонтерами лайка. Свого часу їй довелося пережити чимало знущань. Ми взяли цю собаку, щоб показати їм, що то нормально. Інваліди – це звичайні люди. Вони живуть і повинні жити, і существувати на рівні з нашими. І совершенно не треба ділити як на якихось особливих. Тому ми привели цю собачку до них. І вони дуже задоволені, бо вже просто всі її гладять. Подібний пікнік для дітей Великобрезнянщини волонтери організовують вже вдруге. На цьому зупинятись не збираються. Кажуть, будуть і надалі залучати небайдужих для створення так потрібного для дітей, які живуть без уваги рідних свята. Цій справі не навчають у спеціальних закладах. Її основи опановують, як то кажуть, у польових умовах. Батько навчає сина, дід, онука. І так з покоління в покоління передаються таємниці випасу овець на полонинах. Про будні вівчарів високо в горах, про те, як вони роблять вурду та бринзу, а також куди і за скільки її продають, дивіться далі у сюжеті. Пан Іван вівчарює із самого дитинства. Протягом тривалих років із весни аж до початку справжніх холодів на полонині під Говерлою кожен його день починається однаково нелегко. Прокидається щодо світанку, працює у горах разом з іншими вівчарами до пізнього вечора. Рано встаємо, вівці даємо 3 години, потім молоко цідимо. І 2 йдуть випасати, а 2 залишаються на стаї. Ну, я вже зробив свою роботу. Молоко зробив, проварив. Все, зараз іду їсти. Тож, поки одні вівчарі з отарою високо в горах, інші тримають в чистоті колибу, готують обіди і вечері, роблять вурду та бринзу. Працюють чоловіки тут без вихідних і за будь-якої погоди, за десятки кілометрів від своїх родин та цивілізації. Живуть вони у колибах без електрики та зручностей в одній кімнаті, де сплять, їдять та готують продукти вівчарства. Проте на заробіток вівчарі не скаржаться. Кращої роботи в районі, кажуть, знайти важко. Нормально. 6 тисяч у місяць нормально. Незадоволені умовами роботи власне підприємці, котрі займаються сільським господарством. Власник полонини каже, підтримки від держави сьогодні немає ніякої. Підтримувала ще держава, та вигідно би було. А так утримуємо своїми силами. В Європі платять за одну овечку, платять 20 євро. Нам обіцяють по 100 гривень з нового року, уже, правда, другий рік, і немає ні копійки. 2 рази на тиждень підприємець приїжджає до вівчарів в гори, привозить їм їжу та забирає готові продукти вівчарства. За день виходить на даний час біля 50-55 кілограм. Реалізовує продукцію як на місці в селі Лазищина, так і продає за межі області. У горах кілограм вурди можна придбати за 100 гривень, в селі вже за 120, банка бринзи коштуватиме 150 гривень. За межами області вурда вже буде коштувати 180-200 гривень за кілограм. Дуже багато замовлень є на Київ, Харків, Дніпропетровськ, Львів, Івано-Франківськ, Буковель. Ну, і в основному по місцю. На запитанні, чи вигідно нині розводити овець, господар відповідає, що так. Але утримання отари – це не тільки прибутки, але і неабиякі видатки. Саме тому, каже, продукція вівчарства не така вже й дешева. Перші випадки отруєння грибами зафіксували на Закарпатті. З підозрою на отруєння блідою поганку до реанімаційного відділення Виноградівської райлікарні потрапив 60-літній житель Королева. 2 дні тому чоловік у лісі збирав гриби, сам готував їх і їв. Через деякий час у нього почалася нудота та блювота. Донька помітила ще й незвичне пожовтіння на шкірі батька і привезла його до районної лікарні. З підозрою на отруєння блідою поганкою чоловіка одразу скерували до реанімації. Варто зазначити, що отруєння блідою поганкою є найнебезпечнішим з усіх харчових отруєнь і характеризується високим ступенем летальності. Адже продукти розпаду цього гриба дуже токсичні, при потраплянні до організму людини не виводяться з нього. Цього року на Виноградівщині це перше серйозне отруєння грибами. На Хущині взялися вирощувати досить незвичний для Закарпаття делікатес. Мова йде зовсім не про екзотичні фрукти, а про равликів. На унікальній фермі побували мої колеги і спробували їх на смак. Тож, чи варто іншим це робити – дивіться далі. Після жабічих лапок на Перечинщині Закарпаття отримало ще одну родзинку гастрономічного туризму.
равликову ферму. Унікальність полягає в тому, що аналоги у Закарпатті їй немає і знаходиться вона в селі Нижнє селище в Хуському районі. Фермер із Закарпаття Михайло започаткував доволі незвичну для Закарпаття справу. Чоловік розводить равликів. Проект взялися втілювати у Нижньому селищі. Виникло не спонтанно, але вже співпраці з однією відомою людиною, яка вже равликами трохи давніше займається. Він активно розвиває у себе в центральній частині України. Пан Михайло каже, зацікавився равликами декілька років тому. Спочатку сам скуштував, а потім вирішив вже зайнятися масовим розведенням делікатесу. Десь 3 роки я вже їх їм. Мені вони сподобались, вони дуже мені смакують. А через те, що ціна на них така досить кусюча, навіть в наших українських супермаркетах, відомо, що український продукт, він трохи дешевший за аналогічний європейський. В наших супермаркетах кілограм вже на півфабрикату можна придбати там від 950 тисяч гривень. На питання, яка різниця між равликами, яких ми бачимо після дощу, і тими, яких вирощують на фермі, Михайло Дем'ян розповідає наступне. Той звичайний, який ви бачите в парках, можете їх бачити десь в лісі, то виноградний равлик. Він розповсюджений, широко розповсюджений у нас на Україні, вірніше, в західній частині України. Це від равлики, що у нас ми вирощуємо, це Сперса Мюллер. Він трохи менший з розмірами від дикого виноградного равлика, але зате має м'ясо смачніше. Досі на Закарпатті равликів як делікатес тільки збирали, а перша ферма запрацювала цьогоріч, і вона здатна вирощувати до 10 тонн на рік. Дублювати когось також нам не сильно не хотілося, нам хотілося щось своє мати. Раціон цих створінь багатий, адже від нього залежить їх смак. Годують спеціальним кормом раз на день, а далі тим, чим багата природа – травою. То в дикій природі, звичайно, що дощ не кожного дня йде. У нас дощ йде кожного дня. Крім цього, ми їм тут забезпечуємо кормову базу. Вони себе вільно так прекрасно відчувають в наших умовах. Равлики полюбляють вологість. Щоб підтримувати сотні таких створінь, на фермі сконструювали систему туманного поливу. Попит на таку продукцію на Закарпатті поки невеликий, а ось за межами краю та країни чималий. Тому здебільшого вирощують равликів для продажу. У нас на Україні ще культури споживання равликів не то, що немає, вона є, але ще дуже мало хто їх вживає в їжу. Багато хто просто не ризикує спробувати делікатес, але пан Михайло каже, м'ясо ніжне і у кожного різні асоціації. Наважився, потім скуштував, нічого, сподобалося, навіть дуже сподобалося. І вже потім спокійно, таке вже потім ставлення, як до звичайної свинини, просто так собі вживаєш в їжу, як звичайний продукт. Поки що тут готують равлики за 3 рецептами. Зараз у нас знаходяться равлики, приготовлені по 3 рецептам. Цей зелененький – це равлик шафрано, а другий вид у нас по-бургундськи – це класичний французький рецепт. Думаю, про нього всі знають, всі чули. І третій вид у нас на даний момент равлик по-закарпатський з місцевим сиром, там є навіть свіжий творог. Вдалося скуштувати і нам. Мені нагадує свинину, дійсно. Свинину або навіть телятину дуже м'ягеньку. Це ви перші, в принципі, сказали, що нагадує телятину. На фермі вже облагороджують спеціальні альтанки. Чекають гостей, туристів з цілої України. Показують повний цикл вирощування і, звичайно, дегустація. Щоправда, така страва не з дешевих. Ще дорожча ікра, але її поки не збирають. Взагалі про корисність цих червоногих молюсків знали ще з далеких часів. Мають вони велику концентрацію холіну та ретинолу, що корисно для людського організму. Тому цю ферму можна вважати ще одною родзинкою Закарпаття. Талановиті та обдаровані діти Закарпаття щороку зустрічаються у Чинадіївській школі мистецтв в оздоровчому таборі. Для них тут проводять різноманітні екскурсії, влаштовують активні ігри на свіжому повітрі. Одним словом, школярі тут не просто відпочивають, а й творчо розвиваються. Більше про такий корисний відпочинок розкаже Євгеній Пасічник.
Обдарована молодь краю щороку зустрічається у Чинадіївській школі мистецтв. Цей рік не став винятком у оздоровчому таборі «Гармонія». Дітям цікаво та весело, кажуть, за час перебування тут встигли багато де побувати. Мені тут подобається. Ми вчора були в Солотовині в термальних басейнах. Тут весело, ми ходимо на всякі екскурсії, басейни. Ну, тут клас. Я із міста Сваляви. Ну, тут мені дуже цікаво, я тут вперше. Ну, ми завжди ходимо на екскурсії, були в замках, у Паланку, у Чинадіївському. Я думаю, що це дуже гарний лагер, тому що тут завжди проводяться дуже багато заходів, і вони дуже цікаві, і вони дуже корисні для дітей. Підтверджують слова дітей і вихователі. Думаю, як з цих таборів діти не хочуть їхати, тому що їм тут цікаво, весело, у них різні розваги. Зранку після підйому, звичайно, як у всіх таборах, прибирання в кімнатах, потім починається найцікавіше, ми готуємося до різних конкурсів. Час від часу у нас різні екскурсії, похід у кінотеатр, по історичним пам'яткам Закарпаття. Думаю, що буде, тому що цього року у нас є дуже багато таких діток, які вже в таборі не вперше, які вже вдруге, втретє. Я думаю, що ті діти, які зараз приїхали вперше, знову захочуть потрапити сюди до нас. Цього року табір приймає дітей вже 25-й раз. Тут створені умови, щоб діти мали можливість набратись хороших вражень, які так необхідні творчим особистостям. Амфітеатр на літній період буде перетворюватися теж у такий кіноконцертний зал. Ну, тут буде будуватися сцена, в перспективі у новому наборі, з нового року планується робити творчі зміни для діток хореографічних відділень. Щоб діти, які займаються танцями, комфортно себе почували під час репетицій та виступів, у павільйоні вкриють підлогу дубовими дошками. Ми сьогодні привезли їм вже дошки і будемо намагатися за місяць, за півтора до кінця літа вже зробити так, щоб в павільйоні вже була нормальна підлога, тому що діти займаються також і тут, на вулиці. Діти їхати додому не хочуть і чекають на нову зустріч вже наступного року. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ми розкажемо. Відремонтуй дах, виділили кошти. Подорожуй безпечно. Акція від правоохоронців. Земельні баталії. Чи бути майданчику? На цьому наш випуск завершений. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Більше шукайте на нашому сайті та в мережі YouTube, а також в соціальних мережах. Хай вам щастить! Побачимось на цьому ж каналі.